Всім доброго дня. Сьогодні хочу протестувати два ці прилади для вимірювання внутрішнього опору акумуляторів, він же імпеданс, ну і взагалі вимірювання опорів, напруги, точні вимірювальні прилади. В минулому відео я хотів протестувати їх, порівняти, але з цим приладом була проблема, що тут розбовтався роз'єм і відпав всередині дріт. Тестер відновлений і зараз їх протестую, порівняю показники між собою, наскільки будуть відрізнятися. За цими тестерами Еурео зараз така ситуація, що є підробки. Деякі тестери мають надписи Еурео, деякі не мають, щупи там відрізняються, показники плавають, наклейка, логотип може не бути, може бути. В зв'язку з цим виробник Еурео відкрив свій магазин офіційний на Аліекспресі і там продає свої оригінальні тестери. Оці всі підробні тестери, вони спонукали виробника знизити ціну. І раніше, от, наприклад, версія 1030, вона коштувала там доларів десь 35 приблизно. А зараз можна за 25 придбати, тому що підробки стали дешевші і виробник знизив вартість на свої оригінальні прилади. А 1035 версія коштувала раніше доларів 40, а зараз за 30 можна в офіційному магазині придбати. У мене знайомі придбали такі тестери, два штуки перевіряли, начебто все сходиться, показники дуже стабільні. Є думка, що то дійсно оригінал. У цього тестера RC3563 такі прикольні щупи. Еурео не такі. І, до речі, трошки вони потемніли вже. Хоча начебто це і позолота має бути, але такий темнуватий колір вже. Ці блистять. Більше мені подобаються. Якщо перевіряти опір самих щупів, 0 міліом, давайте ще раз. Взагалі по нулям. Ну, процедура онулення працює коректно. До речі, в цього на один знак більше після коми. Бачимо, три знаки після коми, міліом. А тут лише два знаки. Тут бачимо 0,02 опір щупів. Тут онулення гірше працює і через меню обнулить показники немає можливості. Зараз спробую виміряти опір деяких акумуляторів. Вимірюю не на приварених пластинах. 1,79 мОм. Тут бачу 74 хлопці вимірювали. Можна вважати 1,78. На приварках 1,87. До речі, лазером приварили стрічки. Якщо залудити ці нікельовані стрічки, я думаю, опір буде менший. Так, Еурео відображає 1,73 мільйон, 74. Так, напруга 3,33. Не подивився на оранжевому тестері. Так, і на нікельованих стрічках 1,8 мільйон. Ну, в принципі, показники дуже схожі. Для таких акумуляторів з великим опором це, думаю, не так критично, яким тестером вимірювати. Тут напруга 3,327. Майже, майже так само. Так, що кліщі покажуть? 3,332. Що юніт кліщі покажуть? 3,337. Так, іві 105 ампер-годин. 0,30. 7 мільйон майже. Давайте в декількох місцях. 0,38. 0,37. 3,295 напруга. Еурео 0,34 мільйон. 0,33, 0,34. Напруга 3,3 вольта. Є трошки відмінність в показниках. На 3 сотки рахуємо. 3-4 сотки. І по напрузі трохи є відмінність. І по опору. Не скажу, який прилад точніше міряє, просто показую різницю. Наприклад, ви купуєте акумулятори і продавець вам показує опір, виміряний одним приладом, у вас там є інший, ви переміряєте, у вас не співпадає. І це може бути просто пов'язано з різними приладами, а не з тим, що там вас продавець хоче обманути. Тепер EV 280 ампер-годин. 0,22-0,23 мільйома, 3,295 в іншому місці. 0,22 мільйома, 3,295. Це вже на клемах, на зовнішніх мірюю, на приварених. А це на внутрішніх.
Так, ЯОРЕ відображає 0,18, інколи 0,19 мільйом, 3,3 напруга. Зараз виміряємо опір 8 комірок і від 280 ампер годин, з'єднаних послідовно, там контакти не ідеальні, але просто щоб порівняти. Значить, 8,8 мільйом, напруга 26,7 вольт. Так, і ЯОРЕ відображає 8,57 мільйон, напруга 26,7 вольт. І один, і другий прилад, в принципі, нормально показує. Вважаю, там похибка незначна, різниця у вимірюваннях між ними. Розібрав обидва прилади, подивитися, як вони виконані всередині. Тут всі мікросхеми, все затерто лазером. На жодному компоненті не видно маркування. Але бачу, в деяких ревізіях оцих ЯОРЕ компоненти не затерті, в деяких затерті, тому може бути по-різному. Ну, а тут можна трошки роздивитися. По схемотехніці нічого не підкажу. Обидва виконані нормально, акумулятори різні стоять. Звісно, такий вибрали вони корпус, в принципі, можна було його і компактнішим зробити. Але не захотіли. Дисплей знімається разом з корпусом на роз'ємах. Але ЯОРЕ бачив, є версії, здається, коли дисплей залишається на основній платі, не знімається з цим корпусом. Стосовно цих ЯОРЕ тестерів, нагадаю, що версія 1030+ з USB роз'ємом до щупів вимірює до 44 вольт. А версія 1035+, вона вимірює до 100 вольт. Цей же прилад RC3563 вимірює до 100 вольт. Від 0 до 200 Ом. Цей так само вимірює до 200 Ом. До речі, помітив таку особливість, коли щупи перекручені, а вони мають бути перекручені, ну, здається, один відносно іншого ці дроти, то тестер показує менший опір. Бачимо, 1 сотка. Стабільніше себе веде. Ну, тому в ідеалі треба, щоб дроти були перекручені. Немає якихось точних опорів для перевірки приладів. Але спробуй хоча б на резисторах перевірити. Резистор 20 Ом. 19,82. Тут 20,14 Ом. Один в одну сторону, інший в другу. Тепер резистор 47 Ом. На приладі бачимо 48,16 Ом. І ЯОРЕ 47,5 Ом. Тепер більш цікаві резистори 0,1 Ом. 102 міліома. Один резистор і інший. 99,87. Давайте ще раз. 99,64. Звісно, є різниця, в якому місці вимірювати, тому що якщо взяти по краям, вже у нас буде додаватись опір самих дротів. Тут 102 міліома. Давайте в самій основі вимірюю. 97,4. 97,4. Так, і ЯОРЕ. Тут 100 мільйом на цьому резистору. І на цьому 96,3. Ось такі два прилади сьогодні були на огляді. Мені більш подобається ЯОРЕ. Ну, я звик до нього вже користуватися, але нічого не маю проти цього приладу. Але треба розуміти, що більшість вимірювань опору акумулятора, якщо десь знайдете в інтернеті якісь вимірювання, хтось проводив, то дуже часто проводять саме ЯОРЕ приладом. Тому так простіше орієнтуватися по значенням опору, тому що все-таки більшість вимірювань припадає на цей прилад. На офіційний магазин, де продають оригінальні тестери, я залишу посилання на всяк випадок, може комусь буде треба. Дякую всім за перегляд і гарного дня!